В четверг состоялось заседание исполнительного комитета, на котором рассмотрено 11 вопросов и разные. В начале заседания мэр поделился свежей информацией о ситуации в городе и стране. Рассказал о назначении нового губернатора Киевщины и визите президента в Борисполь. В частности, о посещении им местной больницы и его реакции на увиденное. Переважно большинство лікарень в Украине находится именно в таком состоянии. Саме в такому стані, який потребує негайного вирішення питання щодо реконструкції, переоснащення на сучасні обладнання і взагалі повного заміщення тої старої системи, яка була, яку вже не повернути, а нової ще не створили. Ми бачимо, що бажання вирішити цю проблему є. Вона оголена, вона на поверхні. Первинку ми пройшли фактично. Час іде налагодження певне, але там є зрозумілий алгоритм. Там ми хоч розуміємо, що робити, куди бігти далі. Вторинка в цьому році, пілотний проєкт Полтавська область, повірте мені, спілкувався з мерами з Полтавщини в Одесі на форумі. Жоден не в захваті. В країні затягнулась реформа охорони здоров'я. І ми сьогодні кажемо лише про медицину, а охорона здоров'я – це набагато більше, ніж просто медицина. Охорона здоров'я – це якість життя. Охорона здоров'я – це якість питної води, якість повітря, яким ми дихаємо. Це навіть якість робочого місця, де ми працюємо. Наскільки вона відповідає критеріям якості життя. Далі він розказав о ситуації з заводиком «Ківач», який знаходиться недалеко від Славутича. І об цьому ми достатньо подробно розказували вам на прошлой неділі. Є порозуміння з власниками підприємства щодо призупинення роботи в Славутичі і перенесення його в інший регіон. Насправді, найкращий варіант для таких підприємств – це зона відчуження. Це зона відчуження, вона існує об'єктивно. І в життєдіяльності людей ця проблема буде ще не один рік, не одне десятиліття, поки ми не перейдемо. А суспільство не має іншого шансу, окрім як перейти до екологічної свідомості і до екологічних взаємовідносин, які не дають взагалі шкідливого сміття. Після того річ пішла о деньгах у розмірі 10% від будівництва з Хаят. Розпочались у нас інший напрямок – це реалізація об'єктів з Хаят, профінансовані, які на Екенергатом, профінансовані вже чи в малому розмірі 96 мільйонів на 3 адміністративні одиниці Славутич, Іванківський, Поліський райони. Розпочинаються роботи фізичні, практичні на території міста Славутича. Ми прокладаємо кабель електроживлення до забудови московських котеджів. Це проєкт дасть можливість підключення. Там переважна більшість котеджів немає потужностей достатніх для того, щоб забезпечити життєдіяльність людей. Дехто хоче перейти на електроопалення з урахуванням поки що існуючого нічного тарифу. Це абсолютно вигідно. І люди будуть мати можливість під'єднати свої котеджі до цієї мережі і отримати потужності. Наступний об'єкт, який починає реконструкцію, це школа номер 2. Вже розпочаті демонтажні роботи. Ми повністю змінюємо внутрішній простір в школі. Робимо його якісним, не менш якіснішим, ніж зовнішній вигляд, бо зовнішній вигляд другої школи найкращий сьогодні. Безперечно, після впровадження європейського проєкту, пілотного проєкту, під пильним наглядом всіх експертів, ми повинні такий самий рівень досягнути і всередині будівлі. І починаються роботи по заміні огороджуючих конструкцій вікон та дверей, реконструкція школи номер 1, також підрядна організація провела заміри, найближчим часом буде привезено першу партію вікон для заміни. Ми провели зустрічі спільно з управлінням капітального будівництва з одним і з іншим підрядником, з одним єдиним меседжем, який вони повинні від нас були почути. Ми раді бачити їх в Славутичі, ми їх вітаємо з тим, що вони перемогли в тих тендерах, які відбулись на рівні департаменту обласної державної адміністрації. Єдине, що вони повинні зрозуміти, що вони в Славутичі побудують свій найкращий об'єкт в кар'єрі. Наступним
також відбувся тендер і вже всі процедури завершені. Це реконструкція дороги Славутич-Якіль на ділянці від селища Лісове до селища Ніданчичі. Підрядна організація визначена, і тут контроль буде якнайсильніший, тому що це дорога, і ми розуміємо, що зазвичай на дорогах хімічить більше всього. Головне в реалізації цих проєктів – це якість виконання робіт. Це критерій номер один. Швидкість, зрозуміло, що в межах календарного плану роботи повинні виконуватись, але на перше місце виходить якість. Ми отримали субвенцію з Мінприроди на природоохоронні заходи по реконструкції очисних споруд 30 мільйонів. Це найбільша сума, одна з найбільших в Україні. Ми отримали, але чекаємо рішення Кабміну, щоб воно було опубліковано, субвенцію на влаштування спортивного майданчика, це практично стадіончик, біля 4-ї школи. Вартість реалізації цього проєкту 9,8 мільйона, він також буде в цьому році реалізований. І рухаємось далі по реалізації проєктів під гроші з Хаяту. Ми витратили чималі кошти платників податків в Ставутичі для того, щоб розробити документацію, яка не повинна лежати на поличках. Вона повинна реалізовуватися. Стадіон, заміна покриття на штучне, тендер триває. 22, якщо я не помиляюсь, липня повинен бути завершений, ми повинні мати попередні результати, хто буде підрядником. Покриття у нас на складі чекає підрядника, який почне роботу, і вже до завершення цього сезону ми повинні мати якісне штучне покриття на нашому стадіоні. Ну і далі. Об'єктів чимало, але пріоритет номер один і завдання стоїть до кінця серпня вийти з експертизи з готовою документацією – це лікарня. Це лікарня. Головний корпус лікарні, заміна вікон, капітальний ремонт покрівлі. После вступительной речи мэра рассмотрели вопрос о подготовке к новому отопительному сезону и заслушали наших коммунальщиков. На жаль, на зараз ми відстаємо від графіка десь на місяць. Плануємо розпочати роботу по підготовці, а саме промивання та випробування систем житлових будинків з 15 числа. Вся основна робота ляже на нове підприємство Славутич тепломережі. Щодо експлуатації ліфтів, отримали ми лист від «Прототіс». Ми зверталися до них щодо гарантування підприємством щодо безпеки людей. На жаль, вони письмово не дали таких гарантій. Повідомили, що 53 ліфта зараз перевищили, 53 перевищили срок експлуатації, і без експертного обстеження далі експлуатація неможлива. Основний вид робот на июль ми зараз може комплектуємо, а ми готуємося к комплектуванню. Дуже ми там закупка ряду матеріалів, обладнання і арматури. По повреждениям 10 кВт у нас 2 повреждения. Сегодня мы на Невской должны закончить установить муфту и закопать. И вернемся на Добринский квартал. Заммэра Шинкаренко напомнил, что в ближайшее время будут отключаться должники с наибольшими долгами. В частности, это жители коттеджей, у одного из которых долг составляет 200 тысяч гривен. Мэр отметил, что с подобными должниками нужно было заниматься еще раньше и не доводить до таких фантастических сумм. На исполкоме поддержали проект решений городского совета, которое подготовлено к рассмотрению на сессию. Приняли к сведению доклад об итогах социально-экономического развития города за первый квартал 2019 года. И более подробнее ознакомились с изменениями в городскую программу «Бюджет участи» в новой редакции. Главный архитектор объявил о новом конкурсе на реконструкцию площади. Конкурс будет проходить с 1 июля, срок подачи заявок до 15 сентября. На заседании исполкома рассмотрены и другие вопросы.